Вогняна пастка, в полоні десятки людей. Масштабна і трагічна пожежа у хостелі в Запоріжжі. Люди горіли просто живцем. Сильно горіло. Пожежа спалахнула близько 3:00 ночі. Зайнялося біля місця, де зазвичай чергував сторож. Вогню знадобилися лічені хвилини. Він швидко розійшовся будівлею. Але виходу для людей, які опинилися у пекельній пастці, не було. Навіть у вікно кинутися не могли. Всі вікна були забрані гратами. Уявіть, у порушення всіх пожежних норм. Вікна в хостелі були заварені металевими решітками. Люди опинилися заблокованими, без найменшого шансу вижити. Врятувалися лише ті, кого встигли витягти надзвичайники. Дівчинка 8 років, ожоги стоп 1-2 степені, стан середньої степені тяжкості. Хостельний бізнес організували кавказці. Так звані готельні послуги тут на центральному ринку Запоріжжя надавали більше року. І всі про роботу хостелу знали, всі, окрім влади і поліцейських. Принаймні тепер, саме так вони кажуть, мовляв, не чули, не бачили. Тож прогнозовано, після масової загибелі шукатимуть крайнього. У нас куча контролюючих органів, які не бачили на протяжении, наскільки мені відомо, останнього року, про те, що це частна гостиниця, нігде не зареєстрована, нігде не значиться. Те саме і з цим хостелом у столиці. Дарма, що будинок – пам'ятка архітектури і скоро просто впаде від старості. Тут, на другому поверсі, суцільний прохідний двір. Шовгають і вдень, і вночі. На голову сипеться, не можна. Щекатурка, провода висять. Не краще за тюрму. Так живеться у власній квартирі звичайній киянці. Ви лише уявіть, якби над вами поселилися одразу півсотні людей. Не звичних сусідів, а випадкових заїжджих гастролерів, обличчя яких змінюються чи не щодня. Покою нема. День і ніч товчуться по полу, ходять там ночі дерев'яні, гнилі прикриття. Ви бачите, що робиться? Уже розвалюється туалет. Тут стінка вся ось випала. А ця величезна пляма крові перед вхідними дверима до столітнього будинку – слід кривавих розбірок. Один з мешканців цього хостелу пошматував свого суперника і заховався у своїй кімнаті. І за закритими дверями знайшли цю особу, вона переховувалася, розмивала кров та хотіла сліди сховати свої. Хлопець забіг всередину весь в крові і одразу кинувся до туалету. Тому не всі зрозуміли, що сталося. Поліція приїхала, розібрала. Сьогодні супервайзер там. Музикант у мріях і будівельник в реальності. Володимир саме повертається до хостелу після важкої зміни. Каже, від життя тут не в захваті, просто іншого виходу немає. У мене вчора украли фінансовий рюкзак. Я пішов на роботу з утра, 8 з копійками я вийшов, 12 заскочив на обід, а його вже підняли. Там були, в принципі, мої теплі речі і мій любимий синтезатор. А ця кривава різанина у, здавалось би, звичайній квартирі підняла на вухо чи не весь будинок. Сусіди від шуму і страху від побаченого вмить викликають швидку та поліцію. Ну, ясно, якщо людина запорола, як свій, крові ж багато. Увесь 24-й поверх просто залитий людською кров'ю. Червоні плями на стінах, стелі і підлозі. Виявляється, в тій квартирі вже кілька років справжній хостел. Власники здають місця, кому заманиться, аби платили. Цього разу тут і поселили 6 заробітчан з Узбекистану. Документи дозвільні на те, щоб ви тут працювали, є у вас? Конечно. А покажіть, будь ласка. Мешканці навіть не дивуються жахливому вбивству, адже щодня до будинку ходять справжні каравани незнайомих поживців. Цілком ймовірно, що ті можуть бути і грабіжниками, і гвалтівниками, і убивцями. Якщо я з якоюсь ціллю недобре захожу в під'їзд і говорю, що я з готелю, то мене ніхто встановити не може, я йду вроді як на законних основаннях. А куди я йду, зачем, з якою ціллю, це вже великий питання. Зробити з квартири справжню хату-рукавичку – це і є зовсім не казкова реальність столиці. У мешканців цього будинку на вулиці Старонаводницькій до пожежі поки не дійшло лише дивом. Але і без вогню люди розпечені до межі. Останні 1.5 роки спокійно спати просто не можуть. Всю ніч постійно шуми, хлопані дверями, на чорний ход ходять курить. Шприци, що угодно там, і бутилки. Бізнес сусіда на койко-місцях перетворив їхнє життя на справжнє пекло. На 80 квадратах тут живуть щонайменше 50 заїжджих гостей. Ну, вони так часто міняються, тут дуже ротація велика. А документи на склад не маєте права перевіряти. Доволі прибутковий бізнес – це щонайменше 100 тисяч гривень із квартири на місяць. І жодних податків, жодного дозвільного документу і жодних ризиків.
Бо які ж перевірки у приватному помешканні, якщо це заробітчани-гастролери, які збираються до Києва від злиднів, будь-якої миті чекай кривавої біди. Якщо гості європейської столиці, які просто хочуть зекономити на проживанні, це величезні втрати бюджету на туристичному зборі. Тільки уявіть, що кладуть в кишеню ваші сусіди-ділки. На ці кошти можна було відремонтувати і лікарню, і дорогу, і кілька дахів багатоквартирних будинків. Десь 20 мільйонів точно місто би доотримало, якщо б був би цей механізм. Хостельні мафіозі, наче Аль Капоне, дістатися них можна хіба що через несплату податків. У квартири комашки не впускають навіть із поліцією. Вриватися ж копи не можуть, бо все, що за дверима, приватна власність. Можна покарати їх тільки за ту діяльність, яку, ну, чому ні? Якщо вони ведуть, наприклад, комерційну діяльність, не сплачують налоги, то це пряме порушення законодавства. Вони ж беруть гроші за тих відвідувачів, які до них приїжджають. Яке воно хостельне життя? Чим дихають десятки людей, на кожного з яких тут дається в кращому випадку 2 квадратних метри? Надзвичайні новини на собі випробовують умови геть не казкової хати-рукавички. У нас є смішна кімната. Мужчина, жінка. Один вибір, один мій муж. Так що не переживай. Хостел із поганою репутацією у звичайному житловому будинку. У центрі міста на вулиці Великій Васильківській. У квартирі 2 кімнати, що вже заселені 20 людей. Яке окруження? Світник. Ну да. Нам молодіж. Здесь, тим більше, здесь сам адміністратор. Усюди двоярусні ліжка, з розкошів телевізор, кухня і туалети з ванною. Що за черга збирається сюди вранці, можна лише уявити. Сміття, і ржа, і сморід. Одяг сушиться просто в кімнаті. І з поняттям санітарні умови важко, тож замість кухні наші сусіди використовують свої ж спальні місця. До дешевих міні-готелів європейського зразка, охайних, чистих, прибраних і, головне, офіційних, Україні, попри безвіз, поки далеко. У нашому законодавстві навіть немає такого визначення хостел. Зробити їх, зрештою, чистими нардепи не можуть вже більше 5 років, бо жилися легалізувати перед Євро-2012, а знову заговорили тільки зараз, після кількох кричущих трагедій. Мовляв, хочуть змінити житловий кодекс і заборонити використовувати квартири під міні-готелі та хостели. Але тут і криється головна підніжка для нещасних сусідів таких ніж-ліжок. Табу на небезпечних пожильців за стінкою стосуватиметься лише будинків вище 16-го поверху. Чому ж мешканці 16-поверхових висоток краще за тих, хто живе в 9-поверхівках, а то й в хрущівках? Чому для одних небезпечне сусідство не бажане, а для решти – цілком можливе? Ми спочатку починали 9 поверхів, потім поспілкувалися з бізнесом, провели круглі столи і визначили 16 поверхів. Отже, головне не люди, головне – гроші бізнесу. Виходить, навіть закон про хостели – це просто чергова мильна бульбашка. І з його ухваленням проблема розміщення незаконних хостелів тільки поглибиться, бо цивілізовані норми просто не торкнуться більшості ніж-ліжок. І ті, які раніше спокійно зможуть вселяти своїх гостей і туристів, і заробітчан, і кримінальників, попри невдоволення і страх сусідів. І хостел у Запоріжжі, де заживо згоріли 5 людей, і ось цей, де зарізали постояльця, і той, де ховався злочинець після замаху на вбивство, вочевидь, працюватимуть. А якщо обурені кров'ю на сходах або раптовими пожежами мешканці сусідніх квартир писатимуть скарги, власники просто домовляться. Або з ЖЕКом, або з податківцем, або з місцевими поліцейськими. Хто ж за умов зовсім не європейських зарплат не захоче нині за певну винагороду заплющити очі на дрібні порушення житлового кодексу і якихось недекомунізованих санітарних норм?